Допомога в один клік. Міністерство у справах ветеранів розробило власний чат-бот. З його допомогою військовослужбовці можуть дізнатися, як відбувається процес надання статусів, як пройти медичну чи психологічну реабілітацію, хто може претендувати на отримання житла та якими пільгами може користуватись ветеран. Сервіс, зазначили в міністерстві, зарекомендував себе як вдалий інструмент для оперативного доступу до цільової інформації. Бо ж відповіді на запити ветеран отримує швидко і без допомоги сторонньої особи. Сервіс працює 24/7, є абсолютно безкоштовним.